Моя мама дуже хоробра. Вона прям супергерой для мене. Будинок пошкоджений, жити немає де. Всі речі пошкоджені, повністю все посічене осколками. Від моєї минулої кімнати не залишилося нічого. Коли бачиш це, навертаються на очі сльози. Вже все доочікувано. Від ЮНІСЕФ ми отримали кошти в розмірі 26 500. Я змогла купити дітям одяг, підготувати до школи. Зараз я хотіла, щоб ми всі були разом з сім'єю. Оце для мене саме головне.